Соціальний візит – це проект, який благодійна організація Connect Help разом з усіма школами міста Коломиї організувала для таких співвідвідин підтримки мешканців геріатричного пенсіонату. Кожна школа відвідувала геріатричний пенсіонат раз у 2 тижні до певної події, до певного свята. Приходили діти з піснями, з танцями, з подарунками. Мешканці геріатричного пенсіонату дуже раділи кожного разу нас бачити. І це дуже гарно на них повпливало. Вони нам дуже дякували школярам. Кожного разу вони сміялися, підтримували. Деякі школярі дуже переживали, але це не заважало їм дарувати ту радість, то добро мешканцям геріатричного пенсіонату. І щороку у нас проводиться таке традиційне свято з іменем Великого Тараса. І сьогодні ми прийшли до вас не тільки з подарунками, а сьогодні ми прийшли до вас, щоб ви теж разом з нами пройшлися сторінками Кобзаря. І до вашої уваги невеличка сценка, яка називається «Мати наймичка». Його Кобзар – синонімом сумління. Ой, перші емоції – це здивування, що так гарно поставили. Другі емоції – це сльози, так як наші жінки сльози. І насамперед ми зобов'язані допомагати бабусям, дідусям, приходити до них, виступати, дарувати їм шматочок щастя у буденність. Діти проявляють самі бажання йти до таких людей, які потребують уваги. Це перше. Силою ми нікого не беремо. Якщо ви побачили, це був присутній ансамбль шкільний, і також був клас, пару діток з класу, які виявили самі бажання прийти і навіть ці маленькі слова сказати для них. Корисно це тим, що саме на таких прикладах діти вчаться любові, доброти, милосердя і поваги як до себе, так і до старшого покоління. І в усій окрузі. Мені це привело дуже велику любов, тому що приємно дивитися, як людям цікаво спостерігати, як проходить вистава, за всякими цими сюжетами. Мені це приносить задоволення. Ви знаєте, дуже хороший рух такий зараз є і дитячий, і юнацький, і дорослий – це волонтерство. І десь серед цього є такі акції, як шефство над дитячими будинками, над геріатричними будинками. І так склалося, що десь, можливо, підштовхнули нас до цього оця організація молодих людей Connect Help. Тому що ми вже дуже багато років 8, працюємо з будинками дитячими, а до старших ми десь не так часто приходили. Но відвідавши сьогодні будинок, ми зрозуміли, що це треба робити і не раз у рік, а можливо і частіше. І до цієї акції долучилися всі в школі, і діти, і вчителі, і батьки. А ініціаторами справді був наш парламент. Ну, а ми всі разом робимо добру справу. І сьогодні ми справді побачили на обличчях цих людей посмішки, радість, вони сміялися, і десь були, може, сльози радості, але якщо ми їм подарували хоча б тих півгодини радості, це велике від нас. І всі приємні подарунки, які ми їм зробили, це не були ні збори коштів, нічого. Це було від серця, від душі, з такою радістю, щирістю, справді зібрано для них. Як оце повітря, яким ми дихаємо, так само потрібен оцей проект. Тому що сьогоднішня зустріч показала, що люди забули про свою старість, про свої болячки, які в них є. І вони у той вир великої поезії Тараса Шевченка прониклись і відчули, і десь, можливо, згадали, як вони це, можливо, і самі десь такі сценки в школі робили. Цей проект видався справді дуже класним. Ми побачили, що дійсно дитяча вже свідомість трошечки змінилася. Вони зрозуміли те, що вони мають бути в майбутньому опорою для своїх батьків. І я думаю, що цей проект не буде зупинятися, буде розширюватися на район, на область. В ньому є перспектива, і ми дуже раді тим всім школам, які долучилися, тому що цей проект зробили діти і зробили ті викладачі, які прививали це дійсно ту любов до старшого покоління.